Дякую, що обрали обговорення із фінансової допомоги постраждалим. Мене підтримують колеги із HI, Ілля і Вадим. Я Жулі, спеціалістка із допомоги постраждалим. Я також працювала в інших країнах над цією темою. Трошки досвіду маю, хоча і не дуже багато. І на початку хотілося б зробити коротеньку технічну презентацію із допомоги постраждалим, тому що, не знаю, чи ми всі однаково розуміємо, про що йдеться. І також поговоримо про технічні способи організації цього всього, не тільки в Україні, а так і у світі. І теж після цього наш колега виступить із презентацією про виклики, з якими вони стикаються. Після цього, після презентації, я пропоную, щоб ми тут поділилися на дві підгрупки, виконали SWOT-аналіз нашої сфери. І як Якоб уже говорив на вступі, ми усі маємо різний досвід, різні напрямки роботи, тож це буде, сподіваюся, корисно для нашого сектору загалом. Отже, ми зараз будемо ділитися на малі групи, і наостанок я ще скажу, що допомога постраждалим – це така сфера, яка досі розвивається, і те, що ми робимо, те, про що ми будемо говорити, сьогодні воно теж робить свій внесок у цей розвиток, і це теж сприятиме допомозі постраждалим у інших країнах. Насправді, ніхто точно не знає, як це правильно робити, тож таким чином ці обговорення дуже корисні. Отож, наша презентація. Напевно, хтось із вас її уже бачив, тому що ми із цими слайдами виступали перед операторами протимінної діяльності, на інших круглих столах виступали із нею. Дуже коротко зупинюся на технічних моментах, щоб переконатися, що ми усі розуміємо цю тему однаково. Отже, допомога постраждалим. Ми часто маємо таке хибне уявлення, що йдеться в першу чергу про фізичну реабілітацію і медичну допомогу. Ми бачимо на цій ілюстрації, що це ширший такий підхід, більш такий всеохопний. Так, на це ми дивимося у HI. І, звісно, в центрі уваги у нас такі потреби постраждалих, як реабілітація і екстрена медична допомога, але ж це іще не все. Людина не просто має вижити, вона має отримати належну допомогу. Тож ми тут маємо і психосоціальну допомогу, адже не лише фізичної шкоди заподіяно людині, але також щось відбувається із людиною ментально. Також є соціально-економічні аспекти інклюзії, адже людина обмежена, скажімо, без руки або ноги у повному включенні в житті суспільства, в виконання своєї професії тощо. Отже, є ряд викликів, і їх розуміння – це дуже важлива річ. Для чого ми збираємо дані з розподілом за віком, за гендером, за інвалідністю. Це допомагає побачити, де існують прогалини і як їх подолати. Ми можемо здійснювати різні ініціативи із адвокації і
наші колеги будуть на цьому детальніше зупинятися. І цей увесь будиночок допомоги постраждалим, він також, бачите, прив'язаний до такої простої речі, яку всі ми можемо робити, це виявлення і перенаправлення таких постраждалих. Якщо є питання, будь ласка, ставте їх. А ми йдемо далі. Добре. Дуже коротко окреслимо, як розвивається цей сектор. Я вже зазначила, що він якраз іще на етапі розвитку. І, бачите, між 97 і 2016 роком було дуже приблизне уявлення, хто що робить. І от в 2016 році сформулювали інтегрований підхід, і далі в 2021 році з'явився міжнародний стандарт IMAS 1310. Ми про це теж коротко поговоримо, але загалом можу сказати, що міжнародні стандарти протимінної діяльності для нас дуже важливі, тому що вони визначають діяльність нашого сектору, дають необхідні рекомендації, тож це такий важливий крок для нашого сектору. І 2023 рік, коли вже почав дію новий стандарт 1310, його почали впроваджувати у конкретні напрямки нашої діяльності. І так, ці слайди у вас будуть, тож можете не фотографувати. Ми будемо говорити про те, як охоплюється широкий спектр потреб постраждалих. Бачите, тут є іще суміжні сектори. Тут у нас надання послуг, збирання даних, координація законів і політик. Це далеко не вичерпний перелік. Ми бачимо медичну допомогу, реабілітація, протезування, соціальне включення, інклюзивна освіта, економічна інклюзія, фінансова допомога, вода, санітарія, гігієна – все, що може отримувати постраждалий. І я наголошую іще раз, що ми дивимося на ширший контекст. Тут не лише оператори протимінної діяльності, тож дуже добре, що ми так широко сьогодні тут представлені. Що стосується того, що чітко зазначено у 1310, те, що здійснюється операторами протимінної діяльності в рамках вашої звичної недискримінаційної діяльності. От у адвокації про прийняття 1310 завжди підкреслювало, що ми завжди збираємо дані із розбиттям за віком, гендером і інвалідністю. Отже, ми збираємо ці дані, збираємо дані про необхідні послуги, які вже надаються у зоні діяльності, виявляємо постраждалих, надаємо їм доступну інформацію про наявні послуги, сприяємо доступу до медичного транспорту людям із пораненнями, що загрожують життю. Тут обговорювався активно цей пункт, тому що це ще питання відповідальності за виживання постраждалого. І також ми повідомляємо про ті локації, де варто зміцнювати наявність послуг на підставі бази даних з протимінної діяльності. Може, хтось хоче прокоментувати серед операторів? Ні? Так, будь ласка. Будь ласка. Компанія «Вільний шлях», оператор протимінної діяльності. І дуже багато спілкуємося з громадами, з людьми, які знаходяться в зонах. Вам перевод, так, мабуть, треба. Окей?
Так, оператор протимінної діяльності, так, вільний шлях. Спілкуємось дуже багато з мирним населенням в громадах і дуже глибоко розуміємо проблему, що відбувається і яка є проблема у людей. І, мабуть, перше, що потрібно, це навчити людей жити в цих умовах, тобто інформування, а вже потім, наступний етап вже конкретно допомога тим, хто вже постраждав. Але перший етап і дуже важливий, зараз ми як оператори, нам здається, це навчити людей, інформувати їх жити в цих умовах, в яких вони зараз знаходяться. Так, поки що все. Дякую дуже за те, що на цьому зупинились. І зараз коротко зазначимо про національні стандарти, як вони пов'язані із збиранням даних, надання необхідної інформації про наявну допомогу і взаємозв'язок із фізичними центрами реабілітації, серед іншого участь у транспортуванні постраждалих. Це все існує у законодавчій рамці України. Є якісь мінімальні вимоги для всіх операторів протимінної діяльності. І бачите, тут усе досить імперативно зазначається. Тобто це не рекомендація, це обов'язок. І це наша адвокація, яку ми також здійснюємо в рамках робочої групи. Хочеться, щоб всі однаково розуміли ці вимоги. Яким же чином ми це все операціоналізуємо? Вимоги АМС 1310. Багато хто очікує, що ми будемо брати на себе якусь лідерську роль. От як ми це робимо? Виявлення, оцінка і направлення. Виявляємо постраждалих, оцінюємо потребу особи і направляємо як внутрішньо, так і зовнішньо. Отже, у нас є мапування послуг, що весь час оновлюється нашою командою, щоб у нас був доступ до інформації, щоб ми інформували наших бенефіціарів про наявні можливості. Ми також збираємо дані для обміну, це буде обговорюватися сьогодні, але є в Україні така база даних із протимінної діяльності. Ми бачимо, що вона весь час оновлюється, і ми надаємо туди інформації також. І коли виявляються бенефіціари, то, звичайно, є певні бар'єри, з якими ми стикаємося. У нас досить велике навантаження по кількості випадків, і не всі їх вдається закрити чисто географічно. Бувають випадки великої віддаленості. От ми можемо у червоній зоні виявити бенефіціара. Виявляється, що там не працюють організації, і місцеві надавачі навіть вже довгий час як вийшли. Також це ще є важливе питання відповідності критеріям. І якщо нашим можливостям такі постраждалий не відповідає, ми його можемо перенаправити до іншої організації. І також буває, що у донорів є свої певні вимоги, і, знову ж таки, отримувач може десь загубитися між різними донорами, серед іншого з географічних причин, і недоотримати належну допомогу. І це те, що я чую від команд, які працюють на місцях. Так, ми нова галузь, ми тісно комунікуємо з нашими партнерами, щоб розібратися, що ж відбувається. Ми проводили такі дослідження під назвою Cash and Beyond. Ми аналізували додаткові витрати, пов'язані із набутою інвалідністю. І я коротко на цьому зупинюся, колега Вадим в це ще далі заглибиться. Ми
проводили таке дослідження, щоб розібратися, з чим стикаються постраждалі, відколи конфлікт вийшов на такий широкий рівень. Отже, люди говорять про недостатній доступ до послуг, серед іншого відсутність транспорту, говорять про погляди людей на їхню інвалідність, які їх також обмежують. Ну і також оці кошти, які можуть надаватися, це може бути корисна річ для таких людей із набутою інвалідністю, але також ми будемо говорити про те, що самих лише грошей недостатньо. Ми будемо говорити також про прогалини, які існують, і спроможності необхідні, щоб це все подолати, і будемо говорити про репріоритизацію, і будемо говорити про те, як це пов'язано із заповненням прогалин. Так, хочете щось додати? Добрий день всім. Дякую дуже бути з вами, бачити усіх. Звуть мене Вадим, я менеджер проєктів, зазвичай працюю у Дніпрі на такому субнаціональному рівні. Із минулого року ми ведемо проєкти із NPCA, багатоцільова грошова підтримка, і ми також Forgot where I stopped. We are leading NPCA project from the last year, and also we are running the pilot for HI globally pilot of sectorial cash. We call it as a sectorial cash for protection. Отже, у нас є NPCI-проект із минулого року, і у нас є секторний такий пілотний проект Cash for Protection. Just two words about it, what we mentioned in these two few lines. Exactly, this our Cash for Protection project. Кілька слів про те, що ж ми хочемо сказати цими кількома рядками про Cash for Protection. As you know, in Ukraine there are a lot of organizations providing multi-purpose cash assistance to cover basic needs. And now I see the trend, I feel the trend that in this situation when we need to admit that funding are decreasing. Ну, знаєте, в Україні був такий тренд, багато хто надавав багатоцільову таку допомогу для покриття базових потреб. Але ми зараз в такій ситуації, коли коштів стає менше. І more and more organizations start thinking about more targeted assistance. And a lot of organizations thinks about cash for protection, and we already implement something what we can say and we can call cash for protection, and it's linked with MPCA. So it means that we are providing additional support to people with newly, or we can say recently acquired disabilities. І тому от у нас теж така більш цільова підтримка в цьому випадку. У нас Cash for Protection, тобто кошти на захист, і це підтримка для людей, які нещодавно отримали інвалідність, тобто це пов'язано безпосередньо із NPCA-діяльністю. Yes, we call it top-up because we provide to this person, to all household members who which is eligible for our project, for our criteria. And we provide this top-up exactly to cover this a few things: transportation, access to service, access to information. І ми це називаємо топ-ап, такою додатковою підтримкою для усіх членів домогосподарства, що відповідають відповідним критеріям, і це все спрямовано на такі речі, як транспорт, доступ до послуг, доступ до інформації.
And this idea, based on our study conducted at the end of 2022 year, conducted our donor and our organization. It was a study about additional expenditures, additional costs of people face in their daily life. I mean, people with newly or recently acquired disabilities. Ця ідея з'явилася на підставі дослідження, яке наша організація провела спільно із нашим донором. Дослідження стосується додаткових витрат, на які наражаються люди із недавно отриманою інвалідністю. As the result of this study, we found a unique or universal transfer value, which is $170 for 1 month. І от ми прийшли до такої універсальної цифри $170 на місяць. But from my side, I would like to say that I think we all understand that needs of each individual are differently. So we are trying to provide universal support, but I think we need to focus more on specific cases. Зі свого боку додам, що ми, звісно ж, розуміємо, що потреби в кожної конкретної особи різні. Тож, з одного боку, у нас є така спільна для всіх підтримка, з іншого боку, треба зосереджуватися на конкретних кейсах також. And I think that's it from my side. Thank you, Vadim. So we'll make sure to share this analysis because I think you will all find it very interesting. I think one last slide which we had presented. What? Так, думаю, що ми поділимося цією інформацією, і для багатьох із вас це буде корисно. І нарешті останній слайд. The last slide is about how HI can support HMA actors on victim assistance. Яким чином ми можемо допомагати у діяльності з допомогою постраждалим? So we could accept referrals if you wish, but most importantly for me is that we can provide technical assistance on compliance with the IMAS 1310, also about disability inclusion, how to disaggregate the data. Ми можемо приймати перенаправлення постраждалих, але ще дуже важлива наша роль може бути у забезпеченні відповідності комплаєнсу із стандартом IMAS 1310, і також щодо збирання даних відповідним чином із розподілом за гендером і віком. And yeah, that's basically it. Thank you very much. На цьому все. Дякую. So if you have any question, please feel free to raise your hand, and after that I will leave the room for UDA. Хто має питання, будь ласка, піднімайте руки і тоді підемо далі. В першу чергу хочу подякувати DRC та усім зацікавленим сторонам, які причетні до організації цього заходу. Дякую вам за те, що маємо можливість презентувати наш досвід в наданні фінансової допомоги. Thank you, first of all, DRC for organizing this event, and thank you everyone who is involved in organizing such an event for us to share our experience in providing help. Зараз я проведу таку коротеньку презентацію з приводу наших викликів, які ми зустріли під час надання фінансової допомоги людям з мінно-вибуховими травмами. This will be a brief presentation of the different challenges we faced in providing financial aid to survivors of mine accidents. Коротко, на чому базується цей досвід? Асоціація саперів України працює в сфері надання грошової допомоги жертвам мінно-вибухових травм вже з початку 2023 року. За більше ніж рік і 2 місяці ми встигли надати допомогу більше ніж 800 особам. The Association of Sappers of Ukraine has been engaged in financial support of victims for a year and 2 months already since the beginning of 2023, and we were able to help 800 people.
За цей час ми брали участь в більше ніж 6 проєктах, і переважною модальністю допомоги була саме фінансова допомога. We took part in 6+ projects, and mainly we were dealing with financial help. І перше зразу питання, перший виклик, який поставав перед нами, коли ми почали працювати в сфері надання фінансової допомоги, це встановлення рекомендованої мінімальної суми такої допомоги. The issue number one was identifying the recommended amount of such assistance. На той час ні робоча група з протимінної діяльності, ні якісь інші субкластерні групи не погоджували такої суми. І, на жаль, нам довелося власною оцінкою потреб визначати таку суму. На той час вона була визначена нами як $500. At that time, there was no specific recommendation from the Mine Action Working Group or from any of the existing clusters or subclusters. So we did our own needs assessment, and at that time, the amount we came up with was $500. Як Якуб попередньо повідомляв, що відсутність такої рекомендованої суми, вона насправді ставить під сумнів прозорість цього процесу, прозорість надання фінансової допомоги, оскільки незрозуміло, по яким причинам така сума обирається, оскільки немає загальноприйнятих норм. And wherever there is no norm that would be universally accepted, this raises issues about the transparency, why exactly this amount of money. Також для нас, як організації, яка працює з різними донорами, було досить таки важко пояснювати донорам, чому ця сума була обрана, оскільки реально ніяких рекомендацій на той час не існувало. And since there were no recommendations on the subject, it was quite difficult to explain to our donors why exactly this amount of money. Таким чином, як на мене, однією із цілей цієї сьогоднішньої зустрічі має бути погодження певних питань з приводу того, як ми визначаємо мінімальну рекомендовану суму, чи середню рекомендовану, чи, можливо, ця сума має бути встановлена відповідно від потреб громадян. And I believe one of the outcomes of our today's meeting would be having some agreement on how do we calculate this amount, maybe the minimal amount or the average amount, or do we do it on a case-by-case basis? Далі, якщо заглиблюватись в тему фінансової допомоги, працюючи з певними донорами, ми зустрілися з тим, що допомога надавалася з певними умовами. When we worked with different donors, we faced the situation where different donors had different requirements. Наприклад, деякі з донорів не хотіли, щоб бенефіціари витрачали ці кошти на медичні потреби, хоча вони є, насправді, найпершим пріоритетом таких постраждалих. Some donors did not want the money to be spent on medical needs, although that's maybe the first priority for most victims. Таким чином, ми в своїх переговорах, в своїй адвокаційній діяльності наголошуємо на тому, що все-таки ця допомога має бути безумовною, і постраждалий має право визначити, на які безпосередньо найбільш для нього перші потреби, ці гроші повинні бути витрачені. In our negotiations and advocacy, we always promote the idea that this should be unconditional assistance, and the victim needs to be able to choose what are their priorities in spending the money. Коли ми говоримо про фінансову допомогу, це, в принципі, по зворотньому зв'язку від бенефіціарів, це найбільш гнучкий спосіб допомогти їм. Тобто інші проекти, які передбачають вивчення потреб конкретних осіб, вони забирають набагато більше часу. І надання швидкої фінансової допомоги є, напевно, найлегшим способом допомогти людині. From the communication with the beneficiaries, we understand that this financial assistance is the most quick and flexible way to help them, because when we need to assess their needs first, it takes some time.
Тим не менше, ми в Асоціації саперів переконані, що фінансова допомога повинна бути тільки частиною такого ширшого процесу допомоги людям з мінно-вибуховими травмами, оскільки вона не враховує потреби конкретних кейсів, про що вже говорили колеги до того. But as the previous colleagues have mentioned, if it is just the financial assistance, it does not take into account the specific details of the case. So we in the Sapers Association believe that financial assistance should be a part of the broader process. Таким чином, саме на нашу думку, процес кейс-менеджменту як такого повинен бути отією верхнім пріоритетом усіх організацій в наданні допомоги, коли, окрім фінансової допомоги, надається інші супутні послуги, які можуть забезпечити ті чи інші потреби бенефіціарів. Thus, we believe there should be the case management approach as the top priority, and on top of the financial assistance, there should be other services available that are catering for the specific needs of the person. Також ще одним викликом, яким ми зіткнулися, це географія програмування певних донорів. Тобто ми всі розуміємо, що кожен із донорів має свої пріоритетні сфери, пріоритетні області в нашій країні, де вони бажають працювати через ті чи інші, скажімо так, питання. One other challenge that we are facing is the differences in geographical priorities of our donors. So most donors work in some specific regions of Ukraine. Наприклад, на початку 2023 року, коли ми починали діяльність в цьому секторі, під увагою донорів була, наприклад, Херсонська та Харківська області, оскільки вони були нещодавно звільнені території, і велика увага гуманітарної організації припадала на ці області. In the early 2023, when we started this area of activity, Kherson and Kharkiv were the two in-focus regions because they have been recently deoccupied. Тим не менше, такі області, як Київська, Чернігівська та Сумська, які були деокуповані роком раніше, вийшли з фокусу, і люди там дійсно відчули нестачу уваги до них, до їхніх потреб. At that point, Kyiv, Chernihiv, and Sumy, which had been deoccupied earlier, were not receiving this attention anymore, and thus the beneficiaries residing in those areas felt this lack of attention. І це ми не говоримо про внутрішньопереміщених осіб, які розміщені по усій нашій країні, серед яких є багато людей, які є постраждалими від мінно-вибухових травм, і які, на жаль, не можуть отримати допомогу через те, що програмування більшості проєктів сконцентроване все-таки на прифронтових областях. And on top of that, we have a huge IDP population, among which we also have lots of mine victims, and they cannot get the proper assistance if the donors programming is limited to some specific regions. Наступним викликом ми почнемо говорити більше про технічні аспекти надання допомоги, оскільки за більше ніж рік досвіду в цій сфері ми працювали з досить таки різними засобами доставки цих грошей до бенефіціара. Also, there are some technical aspects of cash assistance. We used different ways to deliver this money to the beneficiaries. Саме оця спосіб цієї доставки, він відображає доступність допомоги, оскільки в певних донорів, наприклад, спосіб виплати цих грошей пролягає через міжнародні платіжні сервіси, якими, наприклад, люди похилого віку гірше користуються, ніж інші. This can be an obstacle to accessibility of the assistance because, let's say, some donors are relying on the international transfer systems, which are not a common and convenient thing for the elderly population. За нашим досвідом, найбільш прийнятним засобом для усіх, і він зручний дійсно для усіх, це є внутрішньоукраїнський переказ по банківській системі, звичайний переказ на розрахунок
розрахунковий рахунок бенефіціара. As our experience shows, the most convenient way is to use internal bank transfers in Ukraine, whereby the person receives the money to their Ukrainian bank account. Це дозволяє уникнути таких проблем, які зустрічаються, наприклад, в такому сервісі, як MoneyGram, коли людина має або мати доступ до банківського відділення, або до смартфону з банківським додатком. Це, наприклад, стає проблемою для людей, які проживають у віддалених регіонах без банківських відділень та без доступу до нормальної мережі інтернету. This way, we are avoiding the obstacles that are present in systems like MoneyGram, where a person needs to have access to the local bank office or to have the application on their mobile phone. And in some places, there are no bank offices and no stable internet. І таким чином ми переходимо до останнього питання. Використовуючи внутрішньобанківську систему в Україні, вона також породжує певні технічні та особливості, які пов'язані із дотриманням податкового законодавства. However, if we use the internal banking system of Ukraine, there are also some specific features such as taxation. Прямі банківські перекази з рахунків громадських організацій передбачають точність введення усіх паспортних даних. Таким чином, перед здійсненням переказу на цю суму переказу накладається податок, який накладається на певну особу. І якщо ця особа повідомляє нам некоректні паспортні дані, ми сплачуємо податок, але банківський переказ не відбувається. Таким чином, ми витрачаємо зайві кошти з точки зору бюджетування на податок, який може потім бути не використаний фактично при переказі. If we do such a transfer, we need to pay the tax, and we also need to enter the person's data correctly. If the person has provided incorrect data, we are paying the tax, but the transfer is not happening, and so we are just losing the money. Це може викликати проблеми в майбутньому виконанні бюджету як такого, бо оскільки особа може, наприклад, не вийти повторно на зв'язок та не надати повторно коректні дані, але податки вже за неї були сплачені. And this can create problems for us when we need to meet our budget requirements, because the person may be unavailable anymore, so we have not made the transfer, but we have paid the tax for them. Також достатньо великою проблемою є відсутність універсальної бази даних з приводу тих осіб, які отримали таку допомогу як благодійну по внутрішньобанківській системі в Україні. The other problem is the absence of a database of such people who received any cash assistance using the banking system of Ukraine. Оскільки розмір нецільової цієї благодійної допомоги під час звітного податкового періоду не повинен перевищувати певну межу, яка дозволяє застосовувати пільгове оподаткування таких платежів. Таким чином, ми не знаємо, чи наш переказ був першим цій особі в цьому звітному періоді, чи він вже перевищив цю межу, і ми повинні керуватися іншими податковими правилами. The problem is there is some threshold amount until which the person has some tax benefits, but if our transfer is not the first one of such kind, the tax conditions would be different. Тим не менше, відслідкувати наразі, чи виплата нецільової благодійної допомоги перевищує якусь межу, майже нереально, оскільки люди часто забувають, чи отримували вони вже гроші якісь в цьому році звітному, чи ні. Currently, it is nearly impossible to check if the person has received any cash assistance before. It may happen that a person has received it but forgotten afterwards. Це може здаватися достатньо такою складною фінансовою процедурою, тим не менше, це те, з чим стикаються усі громадські організації при наданні фінансової допомоги, і це були основні проблеми, з якими стикалися ми. В будь-якому разі, якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете звертатися за лінками на слайді.
Дякую вам за увагу. These financial difficulties, I believe, are faced by most providers of financial assistance, and that's what we have faced in our activity. These are our contact details, and you can contact us with any questions. Thank you, Petros. Thank you, UDA, and thank you for the translation. So now, if you agree, let's split in groups. Maybe we can do one Ukrainian-speaking only group so that we can collect the inputs and your thoughts about financial assistance to victims, the challenges that you're facing as providers. Отже, дякую за презентацію. Зараз пропоную поділитися за групами. Може, такий поділ теж буде за мовною ознакою, щоб була одна виключно українськомовна група, інша англійськомовна, і ми будемо ділитися тими труднощами, які виникають у процесі роботи із фінансовою допомогою. So I'm suggesting to do a SWOT analysis matrix so that we can just organize a little bit the feedbacks that we want to provide. Of course, we will go directly into challenges and recommendations, but I want us also to discuss successes, strengths, opportunities, because it's all about this at the end of the day. Ми будемо працювати за методом SWOT-аналізу. Звичайно, в першу чергу нас цікавлять виклики і рекомендації, але також досягнення і можливості. Я хочу, щоб ми на цьому теж коротко зупинилися. Are you familiar with such a matrix? Have you done this before? Сподіваюся, знайомі з цією методикою. All right, so let's split. Can you help me? Тож будемо ділитися. Давайте, напевно, ви будете першою групою, а мене і так чути, так? Може голосніше? Супер. Скільки ми будемо груп робити, на вашу думку? Одну, дві чи три? Як вам буде зручно? Напевно, що краще зробимо три? Всі згодні? Супер, давайте. Раз. Перша група, ви будете друга група до цього ряду, і ви будете відповідна третя група. Вас попрошу приєднатися до третьої групи. Дивіться, як ми будемо працювати. Це ваша робоча стіна, ми вам зараз дамо стікер, ви можете сісти по колу, щоб люди друга бачили, розставити стікер. We will have stickers on the walls, so there will be 3 groups, and yeah, you will be able to break down the results of your discussions. 14? Okay. So we open the jam. Should I share the link Я вас with you? попрошу сісти по колу, будь ласка. So we will arrange ourselves in a circle in each group. Яка в нас взагалі кількість англоязичних людей? How many English speakers do we have in the room? Работа в группах будет. Если вы не слышите украинское, вы не переводите. Maybe I connect with my laptop. Non-Ukrainian speakers. Давайте ще тоді з україномовних дуже багато залишилось. Зробимо 2 групи, так? Давайте, одна група перша буде з цього боку, друга група
Hello. So for the online group, we just set up a Jamboard on which you can also participate in the SWOT analysis on financial assistance. Для наших онлайн-учасників ми підготували дошку на Jamboard, і ви тут теж можете взяти участь у SWOT-аналізі із фінансової допомоги. So I don't know if you would require a little bit of support on the exercise. So as a reminder, it's a strength, weaknesses, opportunities and threats matrix. Ну, напевно, ви знаєте, як виглядає ця матриця, сильні і слабкі сторони, можливості і виклики. So feel free to add stickers on each of the pages. We opened 4 pages for each of the letters of the SWOT analysis. Відповідно, для кожної букви SWOT-аналізу ми створили окрему сторінку, на якій ви можете додавати стікери. And I'm here with you if you require any type of assistance or if you need any kind of clarification on the exercise. І, якщо будуть потрібні якісь роз'яснення щодо вправи, ми теж це готові зробити. So thank you. Looking forward to read your suggestions. Тож, будемо чекати на ваш зворотний зв'язок.
Шановні колеги, зараз розпочинаємо перерву. У нас є 30 хвилин на перерву. Будь ласка, через 30 хвилин запрошуємо вас до продовження роботи у цій секції. Дякую. Okay, thank you for your participation in the first round of the breakouts. Дякую, що ви взяли участь у першій частині обговорення. You could take a bit more time to finish the exercise, but I feel that everybody's finished with the inputs. Якщо була б така потреба, можна було б ще трохи обговорити, щоб закінчити першу цю вправу, але бачу, що всі ніби вже закінчили. We also had some participants online who added some inputs, so we will project it on the screen whenever possible. Також у нас онлайн-учасники теж в цей час працювали, от у них є певні напрацювання, вони будуть на екрані. But now I would like to propose for one person per each group to present the discussions that happened in the split groups and also what is the result of the SWOT analysis. І зараз я попрошу із кожної групи одну людину виступити і коротко розказати ваші результати SWOT-аналізу. And when we are done with these presentations, we can just discuss as a group what are the main recommendations and the main takeaway of today's discussion. It will be very important for us as the working group so that we can bring it forward in the sector. Після того, як ці презентації групових результатів відбудуться, ми можемо перейти до такого загального обговорення, що, сподіваюся, ляже в основу дальших наших кроків як робочої групи. Okay, so who is ready now for the presentation? Чи хтось готовий виступити? Thanks a lot. Дякую. Тоді почнемо з нашої першої групи. Пане Олександр, я вас запрошую. З перекладом. Okay, so we had, I don't know, English or Ukrainian group, but anyway, I think as it is an international event, everyone is familiar with English. So I would like to present the presentation on SWOT analysis on financial assistance in terms of victim assistance in the group 1. So we have defined a few strengths which has the financial assistance package. Do you need Отже, translation? кілька коротко наші результати обговорення у нашій досить такій міжнародній групі. Отже, сильні сторони, що стосуються фінансової допомоги. So number one, it is number one and number two, it's flexibility and rapidness. So Два перші пункти – це гнучкість і швидкість. The principle of financial assistance is quite easy and simple for the real EO victim to receive this type of assistance. He just needs to provide the medical certificate or health certificate from the hospital, confirming that he in fact and actually received his mine explosive trauma. And this helps the donor and the executor or the executive organization of the donor to confirm the verification of the victim's data and provide this victim with the targeted financial assistance. Для самого постраждалого ця процедура отримання допомоги досить проста. Все, що потрібно, це відповідна довідка із лікувального закладу про отриману мінно-вибухову травму, і це допомагає і донору, і виконавчій організації ідентифікувати таку особу належним чином і надати допомогу. Strength number three, it's a positive impact on the beneficiary himself. So we have determined that during the interviews with the victim himself or him or herself from the side of executive organization or from the side of donor organization, the first thing that is always mentioned by EO victim himself is that
will I be given any money to help me? Ще одна позитивна сторона – це позитивний вплив на бенефіціара, на отримувача, тому що у будь-яких таких розмовах завжди виникає ця тема, а чи дадуть мені якісь гроші? So the receipt of money is the most pleasant point for the beneficiary himself in any kind of assistance is provided to the explosive ordnance accident victim. Тож, яку би допомогу ми тут не надавали, найприємніший момент для отримувача – це, власне, отримання грошей. The point number 4, which is also very important, is the presence of the governmental database on mine and explosive remnants of war accidents and their victims. So if there is any donor organization who has fundings and has financial support from the side of its donors, and they just lack the personal data from the side of the victims, or they don't know how they can approach victims, they can always consult or always contact the Secretariat of National Mine Action Authority of Ukraine, and after the verification of the capabilities of donor organization, we will gladly provide the access to database of the EO accident victims, so the donor organization can approach them in order to provide with the financial to provide these victims with the financial assistance in a very rapid manner. І ще одна велика перевага – це наявність бази даних про постраждалих від мін і вибухонебезпечних залишків війни. Там немає особистих даних осіб, але якщо є організації, які бажають… Якщо є організації, які бажають допомагати таким особам, вони можуть звертатися до секретаріату Національного органу протимінної діяльності і отримувати такі дані за умови верифікації власної спроможності надавати таку допомогу. I just want to emphasize that there are personal data included. They are just confidential. They are included in the database, but we can provide the access to this confidential site only to the verified organizations who provide the assistance. Особисті дані там містяться. На початку організація не має до них доступу, але за умови, що ми підтверджуємо спроможність організації, такий доступ до конфіденційної частини надається. Another component of our SWOT analysis, let me connect this analysis straight to the strong points of financial assistance, which are also connected to the opportunities of the financial assistance. So the opportunities of financial assistance is also like a fundament of provided any other types of assistance to target explosive ordnance accident victims. So financial assistance helps us to assess and to identify the EO accident victims, to understand their needs. After this, the same organizations who made the analysis based on financial assistance can develop their projects with helping the EO accident victims through their redirection to the another types of assistances based on the case management or based on non-financial tools to help the EO accident victims, like empowerment, like rehabilitation, like psychological support, like the support of the deceased victims, which are not included in
direct targeted financial assistance. So this is like the main strengths of opportunities given based on the first primary step, which is financial assistance. І це були сильні сторони фінансової допомоги. На підставі цих сильних сторін ми також маємо можливості. Якщо на цьому етапі фінансової допомоги виявляються випадки постраждалих від мінно-вибухових травм, то ми, відповідно, можемо далі надавати ще якісь додаткові послуги, що не включаються безпосередньо у пряму фінансову підтримку. Тут можуть бути послуги із реабілітації, створення можливостей, психологічна допомога, допомога родинам загиблих, і це може бути реалізовано шляхом належного перенаправлення із подальшим кейс-менеджментом тощо. So moving from the strong points, however, we have always some side negative moments which also need to be assessed in terms of a better understanding how we can improve situation with the current financial assistance package provided to your accident victims. Але, звичайно, є, окрім сильних сторін, є і певні слабкі сторони, пов'язані із наданням фінансової допомоги постраждалим від мінно-вибухових травм. First of all, the two main points are donors limitation, which also can be linked to territorial or regional limitations. As we see it in terms of all Ukrainian picture, donor most frequently choose newly liberated areas like Kharkiv Oblast, like Mykolaiv Oblast, like Kherson Oblast, but they are forgetting, for instance, about Kiev Oblast and Chernigiv Oblast, which also still have the accident victims from the time of February to April 2022 Russian invasion, and the injuries of those impacted by this invasion are not closed. The injuries are still alive, and these people still need to be helped. So in this case, this is a very negatively impacting limitations who badly influence the programs and of the victim assistance, and who also cause the non-understanding of the victims themselves, especially in those regions, why these victims are forgotten. І тут у нас перші два обмеження – це обмеження донорів і конкретно територіальні обмеження, тому що, як правило, багато хто зосереджується у своїй діяльності на відносно недавно звільнених територіях, такі як, наприклад, Харківська, Миколаївська, Херсонська область, а разом з тим залишаються багато постраждалих у інших областях, там, наприклад, у Київській і Чернігівській. Відповідно, постраждалі не отримують допомогу, і дуже важко їм зрозуміти, чому про них забули. Це слабка сторона такої допомоги. Very negative impact is caused by non-targeted usage of assistance. This may be caused by non-understanding or bad understanding of the donor itself, how the victim, how the accident victim should be helped. If we provide with any victim with any type of financial assistance, we need to assess and understand whether the victim clearly sees how he or she should use this money. For instance, when the donor organization or supervisor who provides assistance calls the victim, he may
after this call, he may just provide the victim the money which will be spent on some harmful things like alcohol or like cigarettes, and this will bring a very short positive impact or very short positive influence on the victim, but it will not bring him a sustainability in his new role when he lost some part of leg or hand. So during such interviews with the victim, the supervisor or the interviewer should help to understand the victim that he should think about his empowerment or about his medical treatments which abandon from usage of some harmful things, or empowerment which will allow the victim to work and earn money based on the small laptop which will be provided by donor organization. It will help victim to understand that despite his physical losses, he still is meant and he still is available to society. І ще одна така проблема, що є нецільове використання коштів, тому що надавач допомоги не займається тим питанням, як ці кошти будуть використані, і, відповідно, отримувач може витратити їх на щось навіть шкідливе, наприклад, на алкоголь. Це принесе якийсь тимчасовий результат і не дасть довготривалих змін. Разом з тим, замість того, щоб просто надавати особі кошти після звернення, в рамках інтерв'ю можна було б з'ясувати, який в неї план на подальше використання цих коштів, там якесь відповідне лікування, або, можливо, такій особі міг би бути наданий комп'ютер для створення можливостей і далі, наприклад, працювати. Other negative weakness is the absence of the document that confirms that the accident victim was impacted by explosive ordnance accident. It frequently happens with the victims who are evacuated to Ukraine from the territories who are currently occupied by Russian aggressor. So in these terms, the solution for the interviewer to help his interviewee is to advise him how he can be helped to restore his documents or to confirm his trauma with the state bodies, with the medical institutions who can observe or make a medical survey on the victim and confirm that he has an impact from the mine explosion in a medical manner. Часта проблема, особливо серед осіб, евакуйованих із тимчасово окупованих територій, це відсутність документів про мінно-вибухову травму, і серед рішень може бути допомога під час інтерв'ю такій особі зорієнтуватися, у який саме спосіб пройти відповідну медичну комісію і отримати підтверджуючі документи. So another weakness is the absence of the centralized database. I think that is more related to the open database for the civilians who suffered from war. So when we talk about strengths and the state database, which comprises the data on the victims purely of the mine and explosive remnants war accidents, we have a certain limitation of data because the data of this state database provided by Secretariat of National Mine Action Authority comprises the data only on mines and explosive remnants of war accidents.
while there are victims who suffered negative impact from combat hostilities, from usage of explosive weapons of wide area impact, and according to the victim assistance IMAS standard, these victims of general combat activities and of explosive weapons of wide area impact should be also counted in order to help them. І от іще одна слабка сторона, як ми згадували, у сильних сторонах є база даних, у яких є інформація про постраждалих від мін і вибухонебезпечних залишків війни, але немає більш загальної інформації, тобто і про осіб, які постраждали внаслідок бойових дій або використання вибухових боєприпасів широкого спектру ураження. За стандартом IMAS вони теж сюди мали би належати, а такої інформації немає. And another weakness, like last weakness which we determined, is the duplication of financial assistance, which by some organizations it can be seen as some money spendings in a non-proper way, but personally to me, if we assess, for instance, the amounts of money, the sums of money which are provided to the victims in terms of comparison to their needs, for instance, in medical treatments, such single payments are very small, because we are talking about sums of money like $250, but the cost of the treatment may be some $250,000. So this $250 of single payment is just a small drop in the sea of the problems of the victim, him or herself. So this duplication of cost should be assessed with the help of case management, which gives the opportunity to properly assess whether this specific case of the victim needs more money payments by different organizations, or is this enough for just $250 to be received by the victim, for instance, with the acoustic trauma or with the small injuries which don't need much treatment. І ще одне таке питання, яке виникає, це дублювання допомоги, коли одна і та сама особа може отримати допомогу від різних організацій. В деяких організаціях це одразу розглядається як неналежне використання коштів, хоча водночас ми розуміємо, що затрати на навіть саме лікування в однієї особи можуть бути значно більші, ніж оці кілька платежів, наприклад, по $250. Тому тут рішенням може бути застосування кейс-менеджменту, який і допоможе визначити, чи такій особі потрібно отримувати кошти навіть від кількох організацій, чи, можливо, це була незначна така акустична травма, де, можливо, цих коштів одноразово і вистачить. And all the weaknesses which we already named previously lead to some threats for the financial assistance existence. Like we can tell here about external threats which are used by the government government fiscal policies, and we can also talk about the personal threats which are
which are actually caused by victim himself, him or herself. So if we are talking about external threats or government threats, this is like taxation of assistance. The victim, due to the fixation of the assistance, the victim will receive less money than the donor organization is ready to give to this victim, and it can negatively impact further help and further assistance, further life of the victim himself, him or herself. І серед загроз, які у нас також існують і пов'язані зі слабкими сторонами, можуть бути якісь елементи фіскальної політики держави, такі як, наприклад, оподаткування допомоги, в результаті чого людина отримує меншу допомогу і, відповідно, менші позитивні наслідки, ніж це могло би статися за існуючих можливостей донора. Ну і також є питання, пов'язані із нерозумінням людиною всіх своїх потреб, пов'язаних із наслідками травми. Yeah, the second point I would like to stress upon on it, that when the non-understanding of the victim of his own needs in surviving in new conditions can lead to non-usefulness of the financial assistance scheme, of the financial assistance, because if the victim, if the accident victim spends this financial assistance, this money on the harmful things, on things which don't bring to the victim sustainability and understanding for him how to survive in his new conditions, in the lack of his leg or in the lack of his hand. The financial assistance can even bring to the loss of life of the victim himself, but doesn't bring any relief for him. За відсутності розуміння людиною своїх потреб, пов'язаних із тим, щоб виживати за нової реальності, за умови відсутності, наприклад, однієї із кінцівок, людина не отримує перевагу від цієї допомоги, а може навіть отримати негативні наслідки, навіть до втрати життя. So in second case, the donor money and financial assistance will bring nothing, neither to victim nor to donor. В цьому випадку ні постраждалий, ні донор нічого не отримують хорошого від цієї допомоги. Thank you for your attention, and I'm ready to answer your questions if there are any. Дякую за увагу. Ваші запитання? No? Online, I think they're a bit sleeping, to be honest. But maybe in the chat there's a question. But let's move to another group while I check what's going on in the chat. Подивимося, що там в чаті відбувається, а тим часом інша група може представити свої результати. Thank you so much. Дякую. І переходимо до наступної групи. Запрошую представника наступної групи. Це ви. So our next group is now invited to present. Hello everyone, colleagues. Nice to meet you. So with our group we had a little bit different approach. Comparing to the previous group, which were concentrated only on the people who injured from the explosions. We made like general approach about this, about simply financial support to beneficiaries. Because the members of our group, they are from different organizations, and for example, Ukraine, which I represent, we help everyone.
everyone who matched the criteria, not only who suffered from explosions. That's why, if we... Переклад? Отже, в цій групі був трошки інакший підхід. Тут ми не орієнтувалися тільки на постраждалих від мін і вибухонебезпечних залишків війни. Тут у нас багато організацій надають допомогу всім, хто відповідає певним критеріям, можливо, не тільки таким. Okay, if we talk about the strong points of financial support, that's coverage. I mean, the whole Ukraine. The whole Ukraine, because we can work not only the east, like we call it moon shape, yeah, east and the south, but anywhere where we have people in need. Серед сильних сторін можемо назвати покриття всієї України допомогою, тобто ми не лише в цьому напівмісяці працюємо там, де схід і південь, а скрізь в Україні, де є люди, що мають таку потребу, ми можемо їм допомогти. Second strong thing, it's easily scalable. Because, for example, we have a team, MPCA team, which is implementing this activity, and when a new donor shows up, we can easily scale it because we already have the procedures, methodology, tools, and so on to just increase it from 100 to 1,000. І ще одна перевага – це масштабованість. У нас вже є команда, яка займається NPCA, у нас є вся пропрацьована методологія. Коли додаються нові донори, ми можемо легко із сотні перейти на 1000 отримувачів. Flexibility. I will not concentrate too much about it because the previous speaker he already said about it. Гнучкість вже була висвітлена попередньою групою. Yeah, speed. I mean, bank transfer, it's how long does it take? A couple of hours, yeah? If we talk about different activities like delivering the food or, I don't know, NFI, it takes time to rent a truck, to deliver it. Швидкість – це теж одна із цих переваг. Банківський переказ займає не більше кількох годин. Будь-які інші форми допомоги, там, наприклад, доставка товарів, це вже треба час, щоб це все організувати. This support, which is also very targeted. What we mean? That, for example, if we share the food support, like WFP, big boxes with food, there are some items in that box, and the beneficiary might not need something which is inside there. Maybe something is not targeted for them. But if they are received cash, the people will go and buy exactly what they need, right? So this support is very targeted. Ще одна перевага – це таргетованість. Якщо хтось, наприклад, постачає продовольчі набори, як Всесвітня продовольча програма, може бути, що в тому наборі буде щось таке, що конкретній особі не потрібно. Тут ми надаємо кошти, тобто людина може саме на те, що їй потрібно, витратити. And the last thing that we decided to add, it's support of local economy. Why? Because when people receive cash, they go to the local market and buy exactly what they need. They buy it from the local business, which is paying taxes and like developing itself. So the money remains in this community. It's comparing to other activities. For example, if support comes from the abroad, I mean, other business somewhere abroad received some profit out of it, not the local economy. І ще одна перевага – це підтримка місцевої економіки, адже гроші залишаються на місці, людина закуповує товари і послуги у місцевих постачальників, які при цьому розвиваються і платять податки, а не хтось там десь за кордоном на цьому заробив. Okay, with strong points we finished. Now we go to weaknesses, yeah? Something what we think that it's weak points. First, it's toxication, yeah, as already mentioned by previous speaker, unregulated. I mean, could be better. Що ж ми бачимо серед слабких сторін? Ну, по-перше, регульованість і оподаткування цих всіх речей може бути з цим, могло би бути краще. Second, it's access. Access to this support. I understand that here we wrote the whole Ukraine, yeah, now we wrote access. But it is possible to, of course, receive this help
anywhere, but there are some regions where it might be problematical. We are not saying that it is impossible, but it might be problematical because of the lack of internet coverage or there is no bank nearby. Друге питання – це доступ, хоч ми казали, що допомога може бути доступна по всій Україні, але ж все-таки якісь обмеження існують, наприклад, десь немає відділення банку і інтернету, і це стає обмеженням. Like we decided to add it, and maybe it's close to that. The third, it's geography. Geography, that's mean some donors might concentrate only on this region. Пов'язаний з цим пункт географія. Деякі донори тільки на конкретних регіонах працюють. Next, it's the amount, sum of support. Of course, as it was mentioned by the previous speaker, it might be not enough. Сума допомоги, як ми вже чули і від попередньої групи, буває недостатня. Lack of operators. I mean, there is a huge need in this activity in Ukraine, and not many organizations provide such support to Ukraine. The coverage of the necessities among the people in Ukraine is not enough. І ще одне питання: надавачів недостатньо. Тобто в Україні є дуже багато людей, які такої підтримки потребують, але охоплення цих людей зараз недостатньо. Yeah, with weak points finished, opportunities. What kind of opportunities we have here to increase, to move on, to do better? First, it's scalable. Yeah, of course, it's added to strong points, but it also the opportunity to scale up. If we need to, we can easily do it. Тепер серед можливостей, які існують щодо того, щоб це все поліпшити і розширити. У нас була масштабованість серед сильних сторін, і серед можливостей також у нас буде масштабованість. Next thing, it's support from the government. When we dealing with such activity, we receive full support from the local authorities. They completely happy when we ask them to provide us with a list of the potential beneficiaries, or I don't know, give us advices where to go, where to target, where are those the most vulnerable people. So full support from the government. Ще одна можливість – це повна підтримка з боку держави. Ну, от як ми, коли працюємо на місцях, коли нам місцева влада всіляко допомагає, надає там переліки потенційних отримувачів, якісь поради щодо нашої діяльності, це дуже корисно. Next thing, it's I would say easy to explain, for example, to the donor the necessity of doing this. What we mean? Everyone here, I think, knows that when you write a project, you need to at first provide a needs assessment and need to explain to the donor why are you thinking that this or that activity will be helpful, useful, targeted to the potential beneficiaries, and to provide some additional points of view, not only from your company, but also from the cluster, or maybe they want to, I don't know, go to the fields and ask the local people with a question list. So you need to explain, to convince the donor that this activity is necessary. With NPCA, I mean, it's clear for everyone that, I mean, financial support is needed. Yeah, so no need to overstrain. І що стосується комунікації із донорами, тут досить все просто, що стосується обґрунтування необхідності такої допомоги. З багатьма проєктами, які ви, напевно, маєте досвід написання, там треба обґрунтовувати, описувати потребу, можливо, опитувати місцеве населення чи ще якось ці дані добувати. Тут усе досить очевидно, так людям потрібні кошти, тож програми з NPCA загалом дуже зрозумілі. Also, one more point of view we decided to add, it's possibility for beneficiary to get support from several humanitarian organizations. For example, for such organizations like ADRA Ukraine, we use building blocks. So we use general approach of NPCA. So we check in a system to avoid duplications.
right? But with beneficiaries who suffered from these explosions, there is no such, as far as I understand, like system to check. So there is a possibility for a person, if he is injured, receive lost arm or leg, to participate in a program of different organizations who focus on such support, is particularly for victims of explosions. І ще серед можливостей ми бачимо можливість брати участь одразу у кількох програмах допомоги однією людиною, тому що у організаціях, таких як наша, Ukraine, там є ці цеглинки, ці допомоги. Система building blocks, яка унеможливлює дублікації. І разом з тим, якщо йдеться про осіб постраждалих від вибухових травм, тут немає такої якоїсь системи, яка би обмежувала і не давала можливості користуватися допомогою від інших донорів, інших організацій. Okay, with opportunities, unfortunately, it's finished. Now we're going to threats. Threats. First, threats, it's a possibility to make a mistake. It was mentioned by one of the speakers. You need to very precisely type the information of the beneficiary. Each digit in his account should be correct. So, human factor. You can make a mistake. І тепер переходимо до загроз. Як один із наших сьогоднішніх доповідачів зазначав, є можливість звичайного людського фактору, допущення помилки, а дані треба вводити надзвичайно точно. We noticed, like it was already mentioned, a tendency to decrease support. That's also a threat. Теж те, що сьогодні уже звучало, є певна схильність до зниження рівнів підтримки, і це також загроза. Next, untargeted using of such support. For example, I don't know what kind of approach has other humanitarian organization, but we as Ukraine, we do not check how people are spending those funds at all, because we do not create any additional demands. The only demand, this person is vulnerable, that's it. But he doesn't report to us what does it spend on those funds. So they might use it on something else. Також існує загроза нецільового використання коштів, бо багато організацій, таких як наша Україні, не ставлять якихось додаткових вимог людині. Треба просто належати до певної вразливої категорії. Людина отримує кошти, але витратити вона їх може на щось досить несподіване. And the last thing is threat. It's a lack of information. Not all beneficiaries know that humanitarian organizations provide such support. Some people simply might not know it. That's why we might reach not the most vulnerable. Також через відсутність належної інформованості про можливості такої допомоги може скластись така ситуація, що допомогу отримують не ті, хто є найвразливішим. Okay, from my side it's finished. If you have any questions, please. Якщо маєте запитання, будь ласка. Yeah. When the victim is a child, did you advise or counseling the family how to spend advice? I understood that you are delivering MPCA, MPCA, but how you guarantee that the family is spending the money in that specific vulnerabilities created by the line violence? Запитання було про те, якщо постраждала дитина, чи родина отримує якісь консультації, чи якось перевіряється, в який спосіб витрачаються кошти, чи справді це відповідає новим потребам дитини, які через це з'явилися. I can talk only about our organization, like Ukraine. What can I say how we do this? Child cannot participate in the MPCA program. Only his or her parents can participate. And if they match the criteria of vulnerability, we support the money. And
of course, it might be a chance that parents receive the funds from us and spend it on alcohol. Who knows? I mean, we do not check this. But as far as I understand, if your child is injured, of course, you will try to support the child, of course. Тільки від імені організації Четвертий Координаційний можу відповісти, що ми, по-перше, в наших програмах фінансової допомоги можуть брати участь лише дорослі, за умови, що вони відповідають критеріям. Діти як такі не беруть участі. Ну і якщо такі дорослі отримують ці кошти, вони можуть їх витратити і на щось не пов'язане з допомогою, наприклад, на алкоголь. Ми ніяк додатково цього не перевіряємо. Можна питання, яким чином ви шукаєте бенефіціарів своїх, яким методом? Ще раз повторю, добрий день. Яким чином ви шукаєте своїх бенефіціарів, кому ви допомагаєте? У який спосіб, які методи використовуєте? Дякую. The question is, how do you look for your beneficiaries and what methods you use for that? Again, I can only reply about our organization. During the last 2 years, we had, I don't remember exactly, or 76 or 78,000 beneficiaries in MPCA, and most of them, like 90%, are registered offline. For example, some explosion happens, we send their group, which register, only physically, as far as I know. So you don't use any online methods or application forum on your web page or something like that? Yeah, it is. We have a call center, and we have the CRM system, and there is information about this in our website. Also, we leave the messages in the authorities building. Also, I mean, we share this information anywhere where we have protection centers. Отже, відповідь, як це робить організація Четвертий Координаційний. За минулий рік було 76 чи 78 тисяч отримувачів. 2 роки. За минулі 2 роки було 76-78 тисяч отримувачів такої допомоги. Переважна більшість, 70-90% цих отримувачів – це ті, хто реєструється фізично на місці. Після того, як десь відбуваються вибухи, туди направляються відповідні реєстратори. Також іще є додаткові способи, є кол-центр, є CRM, є інформація, що залишається на місці у місцевої влади, і також інформація про це є на веб-сайті. Also want to add that even if we register offline, then in any case the people should provide the papers which prove that they match the criteria. They should call the call center and send them via email, or I don't know how they do it, send them all the paperwork, which is stored in our MPCA system, and we can check and recheck and prove why this or that person received the support, because all the papers, I mean, for example, the letter from the hospital that this person is limited, I mean, for example. І як би особа не реєструвалася, навіть віддалено, вона все одно має надати відповідні документи для підтвердження статусу, наприклад, якісь довідки з лікарні. Це все зберігається в нашій системі і може скільки завгодно разів перевірятися для підтвердження відповідності особи критеріям. No time, yeah? No, I will just add to your question how we identify, but more specifically about victim assistance, as you were saying, you're just doing in general MPCA. How we identify victims is that we have a system and a victim assessment form in which we ask the beneficiary what happened, the circumstances of the accident, what are the immediate needs of the person. І якщо уточнювати конкретно щодо постраждалих від вибухів, у нас є відповідна форма, де ми завдяки ряду запитань дізнаємося, що сталося, де, коли, які конкретно потреби зараз у людини виникли. Sometimes it is enough just the information that the person registered, for example, in Kherson. Інколи все, що нам потрібно знати. And it's understandable that Kherson is always on bombing. Потрібно знати, що людина зареєстрована у Херсонській області. Херсонська область завжди страждає, от інколи це вже достатній критерій.
Доброго дня. Я хотіла прокоментувати питання про дітей, яке задавала людина. Не бачу ім'я. It's a comment to the question about children, which has been asked a couple of minutes ago. В нашому випадку від Асоціації саперів України, коли ми спілкуємося з родинами, в якій постраждала саме дитина, то потім ми, коли проводимо post-distribution моніторинг і взнаємо в батьків, і з сторони батьків ми можемо почути, на що були витрачені кошти саме для постраждалої дитини. І так само, коли ми співпрацюємо з партнерами, то партнери теж надають нам зворотній зв'язок. The Ukrainian Sapers Association does post-distribution monitoring for families in which there is a child who suffered from an incident. And so we are able to get this information, and also our partners through which we work, they also provide this information to us. Данська рада у справах біженців. Я б теж хотіла доповнити щодо допомоги дітям. It's DRC, and I also have something to say about assistance for children. Ми надаємо цільову індивідуальну допомогу. І якщо постраждала дитина, то, звісно, звертаються батьки. If there is a child who suffered, it's surely the parents who would apply for assistance. І оскільки наша допомога цільова, ми з'ясуємо, на які саме потреби вона потрібна. І якщо це потреби, які відповідають нашому переліку, реабілітація, медичні послуги або інші. We provide targeted assistance, so before providing assistance, we make sure that the needs matches the list of needs for which we provide assistance, such as, let's say, medical care, rehabilitation. І тому, відповідно, якщо дитина має потребу в реабілітації або в операції, або ще щось, то ми узгоджуємо цю допомогу, надаємо саме на ці потреби певну суму грошей і, відповідно, потім отримуємо підтверджуючі документи, що сума була сплачена саме на ці послуги від батьків. And if a child needs treatment or rehabilitation, we discuss this with the parents, approve the spending on this specific need, and once the money is provided, we then expect any documents confirming that this was a spending on this specific need. Дякую. Thank you. Go on. Are you finished with your presentation? Yeah. Okay. Thank you very much. Дякуємо. Yes, so we have the last group. Thank you for continuing the active participation. We know it's a little bit long now, but I think what is being discussed is very interesting. Thank you. Ну і ще одна група у нас залишилася. Сподіваюся, що це обговорення для вас цікаве, хоча і займає певний час. You will just hold it like this. And who will present? Хто ж нам представить результати? Yes. Okay. Maybe I would like to ask maybe someone from my team would like to join to explain some points. Let's start with our English team. Results of our discussion reflects that we are in the same boat. Some points are the same as previous speakers mentioned. Ну що ж, результати нашого обговорення показують, що у нас справді багато спільного із попередніми доповідачами. And at the same time, what is really interesting, that result of our discussions shows the powerful and sensitiveness of cash program, because some points are in different groups and sometimes in opposite groups. I will show you and will describe more later. Наше обговорення показало, що грошова допомога має як свої сильні сторони, так і свої чутливі моменти, і через це буває, що ті самі аспекти з'являються одразу у кількох місцях цієї таблиці.
Okay, let's start with strengths. Sorry for mistakes. The first thing, easy way to provide assistance. This point was mentioned. Of course, it's the situation with banking systems in Ukraine, with presence of a lot of financial service providers, allows consider this fact that provide cash assistance in Ukraine is one of the easiest way to provide assistance, any kind of assistance. Перша сильна сторона – це простота надання допомоги. Як уже згадувалось, в Україні досить розвинутий сектор фінансових послуг, і тому надати грошову допомогу – чи не найпростіша річ, яку ми можемо зробити. But at the same time, as I mentioned, that cash program really depends on the context, and I don't say that cash assistance is the best option in each situation. Але контекст теж має враховуватись, і не можу сказати, що у будь-якій ситуації нам підійде саме грошова допомога. Okay. With the next point, I would like to ask for support for someone from my team. Does anyone want to join? Low carbon footprint. Ще одна така перевага, яка тут зазначена, це низький вплив на екологію, чи то низькі вуглецеві викиди. Може хтось допоможе із групою, що ми там мали на увазі? Yeah, what we meant with this point is that we basically, with cash assistance, don't require any transportation, any procurement, any means that might actually result in a carbon. Exactly. So it's the most efficient way of delivering assistance. Сама по собі фінансова допомога не передбачає ніякої доставки, транспорту, закупівлі, тобто максимально ефективно і екологічно це все відбувається. Thank you. And I forgot that I jumped over the second point, flexibility. I think it was mentioned, and it's quite understood that cash assistance can be used in a more flexible way, and people can use it for their specific needs. The next point, more autonomy for people or independence. It means that we can provide support directly for specific person, except children, of course. Отже, також серед переваг у нас гнучкість, яка вже звучала, людина витрачає гроші саме на те, що їй потрібно, і також серед переваг у нас автономія і незалежність, допомогу отримує конкретна людина, крім дітей, звісно. Next point is relatively stable currency in Ukraine, relatively, of course. It supports us, and I would say that it's an opportunity for cash programming. Також серед переваг і також серед можливостей для програм грошової допомоги є те, що в Україні відносно стабільна валюта. It allows us to have one transfer value or a few transfer values without, and it doesn't require to change, to modify it every day. Перевагою є те, що ми не обов'язково щодня маємо перераховувати ці суми. And the next point is quite obvious. The cash is the most preferable way of assistance considered by beneficiaries. А ще одна сильна сторона, на думку самих отримувачів, саме грошова допомога – це те, чому вони зазвичай надають перевагу. Next point, contribution to market functioning, but here I would like to emphasize that it's optionally and depends on the situation with the market, at specific territory, on demand. So, as I said, quite sensitive. The cash programming is quite sensitive and depends on the context.
А ще одна перевага, хоча, звісно, це залежить від контексту, це підтримка ринку. Ну, але грошова допомога завжди така чутлива річ. В конкретних випадках, можливо, це менш актуально. Okay, let's go to opportunities, and also at this moment I would like to highlight that some points from this group stands from opportunities. It's open to interpretation. They also may be considered as strengths or opportunities at the same time. Тепер будемо розглядати можливості, і, як уже зазначалося, деякі речі з'являються одразу у кількох розділах, тож залежно від того, як ми це інтерпретуємо, можна в чомусь побачити як уже сильну сторону, так і можливість. As I said, well-functioning market bank systems in Ukraine. Тут ще раз зазначено добре налагоджені банківські послуги і загалом ринок в Україні. Presence of many financial service providers. Велика кількість надавачів фінансових послуг. Willingness from the government to support the cash programming in Ukraine in terms of harmonization, legislation. Готовність української влади підтримувати програми грошової допомоги, серед іншого створюючи відповідне законодавство, здійснюючи гармонізацію тощо. At the same time, donor interest. Зацікавленість донорів. And the last point for this group for opportunities, digital literacy, but of course also optionally. I mean, literacy, we know that a lot of people in Ukraine, they know how to use banking system, how to withdraw money, but we need to provide inclusive humanitarian support. So, as I said, a lot of money, but not everyone, unfortunately. І ще у нас серед можливостей цифрова грамотність. Багато людей в Україні знають, як користуватися банківською системою, як знімати кошти, хоча багато це, звісно, не означає всі, і тут теж є свої обмеження. Okay, let's go to weaknesses and threats. The first weaknesses of cash programming is access. It means that we not always are able to provide support in hard-reach areas or non-government control areas. Перша із слабких сторін, яку ми зазначаємо, це доступ. Ми не завжди можемо працювати у територіях близьких до лінії бойових дій і на непідконтрольних уряду територіях. The next point you see, digital literacy, again. Знову у нас з'являється цифрова грамотність. But as a weakness. Тепер це слабка сторона. And here we are talking about elderly persons or persons with disabilities. Це коли йдеться про осіб старшого віку і осіб з інвалідністю. Next weakness is one size approach for the transfer value. Також серед слабких сторін у нас однакова сума допомоги. Two words about this. This idea was mentioned before that we need to consider, we need to move toward to case management because one-size approach won't be so efficient approach because each person has a lot of different needs and each case is different. Ця думка вже звучала тут сьогодні. Ми маємо застосовувати кейс-менеджмент, рухатися в цьому напрямку, тому що однакова допомога для всіх – це те, що працює не найкраще. Next point is a lack of standard operation procedures. It means that some organizations are already providing cash for victims, but we still all, and this event is a result of our
action that we are still developing our standards. І ще одна слабка сторона – відсутність стандартних операційних процедур. Уже є організації, які надають допомогу постраждалим, і в той же час стандарти ще розробляються. Next point is related to the previous one, a lack of coordination tools, also deduplication tools. А також те, що вже звучало, відсутність інструментів координації і запобігання дублюванню. And the last point, lack of referral pathways on board. І також відсутність шляхів перенаправлення. I don't say that we don't have them at all, but it's still developing. Не скрізь вони відсутні повністю, але цей напрямок ще розвивається. Okay, the next. Let's move to the threats, and the first point is lack of sustainability. Серед загроз у нас відсутність сталості. Geographical targeting, which of course it's related to the donor requirements, how they see and their desire, willingness to focus on specific territories, while the context is different, maybe different. Також географічний таргетинг, він будується переважно на побажаннях донора, хоча це не завжди може відповідати реальній ситуації. Next point is decreasing funding. We need to admit it. Зменшення коштів – це ще одна річ, яку ми маємо визнати. And the last point, inflate of certain items. We see that previously I said that contribution to market functioning, but at the same time, in some situations, it may increase inflation. Ну і також є певний вплив на інфляцію. Ми раніше згадували, що ми з одного боку підтримуємо місцевий ринок, з іншого боку ця підтримка може виливатися в інфляцію. Okay, thank you. Do you have any questions? Запитання? For the English group. Запитання до англомовної групи. If you receive one victim that is currently disabled due to their body violence, and this victim, okay, received MPCA, did you, I'm sorry, again, everything? Yes. Then, after or during this victim is receiving MPCA, do you refer this victim to FSL or to other type of programs that could be first more be sustainable, and second maybe training in another type of skills, because maybe they need to change the role, they need to change the work that they previously did. Yeah. Запитання про те, чи особа із інвалідністю, якщо вона отримає фінансову допомогу, чи передбачено у вас є направлення на отримання ще якихось додаткових послуг, наприклад, розвиток якихось нових навичок, які їй будуть далі потрібні? Thank you for this question. This is very important. So the way we work with HI, and I'm just talking on the control of my own organization, but maybe DRC will want to complement. We actually use two forms to assess anybody in need in the frame of our action. So we have the classic identification, assessment and referral form on which everybody can be assessed through this form, and then we have the victim form. So any victim would actually benefit from the other form to assess any other need that the person might have, including, for example, you said very rightly FSL, but also child protection. It corroborates to any other questions that we had in the previous group, water sanitation and hygiene, etc., etc. So that's why in the presentation in the beginning of, sorry. Отже, відповідаючи від
імені організації HI можу сказати, що у нас є дві форми, які ми заповнюємо для наших отримувачів. Перше, це така загальна форма з ідентифікаційними даними, інформацією про людину. Друга, власне, форма для постраждалих. І тут ми можемо детально розібратися у потребах, і тут ми можемо передбачити направлення до інших якихось послуг. Це і захист дітей, і ФСЛ, і вода, санітарія, будь-які інші напрямки, щодо яких людина має потребу. So that's why in the presentation that I did at the very beginning, we consider victim. It's okay, I will share it with you again. We consider victim assistance as a comprehensive approach because, of course, a victim or a survivor would have a whole range of needs that cannot be met by only one organization. So that's why we're trying to work on a very strong internal and external referral pathway, but it doesn't work all the time. I will give you a concrete example. Тому, так, як зазначалося у моїй презентації на початку, ви зможете отримати ці слайди, там говорилося безпосередньо про те, що одна організація не може усі потреби людини задовільнити. І тут можна навести конкретний приклад. So just for specific to HI, we are known, for example, to work on physical rehabilitation. We work in many hospitals in Dnipro, for example. Наприклад, HI відома своєю роботою із фізичної реабілітації. І ми, наприклад, працюємо у лікарні в Дніпрі. And actually, just an example, our risk education team might identify a victim maybe 200 kilometers away from Dnipro and do an internal referral to our physical rehabilitation activities. І, наприклад, ведучи роботу із інформування населення про небезпеки, наша команда може виявити постраждалого, і далі відбувається механізм внутрішнього перенаправлення. Ми отримуємо інформацію про цю людину. And the reason why the person wouldn't receive rehabilitation from us is geographical, because the person would need to be fully technically assessed in order to receive unassistive devices, for example, or meeting a physical rehabilitation specialist. Може бути, що у нас немає доступу фізично до цієї особи, і тоді, значить, немає можливості оцінити стан людини, що було б необхідною передумовою для надання реабілітаційних послуг або якихось допоміжних пристроїв. And for very simple logistical reason, it's not possible. And we are talking about an internal referral. It's supposed to be easy, but it's not. І хоча здавалось би, що це внутрішнє перенаправлення, і в цьому сенсі усе мало би бути дуже просто, але от чисто із таких технічних, географічних причин навіть це не завжди проста ситуація. So that's where MPCA could come here to bridge a gap of accessing this service by simply covering transportation to the service or anything else. І в цьому сенсі NPCA також є корисним інструментом, бо допомагає, наприклад, компенсувати транспортні витрати, що виникають у людини через поїздку кудись для отримання послуг. Thank you. Yes, yours. Щодо вашого питання, хотіла б доповнити, щодо якщо людина постраждала, має інвалідність і має потребу перенавчитися, щоб отримати новий фах, наприклад. Answering the question about a person with disability who needs to be retrained or maybe get a new profession. То це якраз один з тих видів допомоги, з яким ми можемо надати цю допомогу людині, сплатити за це навчання. This is one of the types of assistance we can provide. We can pay for the person's training. Але в наші види допомоги, наприклад, не входить покриття базових потреб людини, таких як їжа або опалення. But in our list of needs for which we provide, there are no such basic things as food or heating.
Тому в таких випадках ми теж використовуємо механізм перенаправлення як внутрішній на якісь наші програми допомоги або зовнішні до партнерів. In these cases, we use some referrals, sometimes internally when we have some other programs from which the person can benefit, but also there are other partners on whom we can rely. Дякую. Any other question? Ще питання? No? Do you want to add anything else? You don't have questions for yourself? Запитань до себе немає. Okay, thank you very much for the English-speaking group. Дякую англійській групі. So can you move this? Let's move this, and I'll just say a few words about what happened online. Not much. Так, тепер про те, що у нас онлайн відбувається, насправді небагато що. So we opened online Jamboards on which our online participants could put some post-its. Half of the post-its I put myself. І тут ви бачите те, що наші учасники і я разом з ними розміщувала на нашій онлайн-дошці. But thanks a lot for the online participants who put some stickers. So it's actually corroborating to almost everything that was said by the previous groups. Дякую тим онлайн-учасникам, які знайшли можливість долучитися. Ваші стікери теж дуже добре узгоджуються із тим, що зазначили інші групи. In terms of strength, I think we all said the same kind of inputs. Ну, серед сильних сторін ми бачимо те саме, що тут уже прозвучало. But in terms of weaknesses, I think some things were mentioned in the online group that are interesting to look at now. Серед слабких сторін тут є певні цікаві моменти, які ми можемо зараз розглянути. One of the colleagues added is that it does not touch on the social and psychological life aspect of survivors. Як ми вже тут і зазначали в одній з груп, соціально-психологічні аспекти, що стосуються життя постраждалих, вони тут не враховуються. That's definitely not something that money can buy, so that's what I was saying at the very beginning of the session. Although it's good that we talk about financial assistance to victims and survivors, cash is not enough. А це те, з чого ми і починали цю сесію. Добре, що є грошова підтримка, але не все за гроші купиш. Another post-it that I didn't put myself is one-off patching assistance does not address medium to long-term matters. А ще одне із зауважень саме від онлайн-учасників – це те, що ми не охоплюємо цією прямою фінансовою підтримкою середньотермінові і довготермінові потреби особи. So it goes along with the questions that we had previously about reinsertion of a victim or a survivor in society, exercising their rights and their rights. І це якраз дуже схоже на те, що ми вже говорили раніше про те, щоб допомогти людині знову влитися в активне життя суспільства і користуватися своїми правами і можливостями. Now, in terms of opportunities, I would like to say that there's the willingness of the Ukrainian government actually to support victims and survivors, and that's something that we don't have in many other countries. So for me, it's a strong thing and a strong statement that we must have from this roundtable. Ще серед можливостей ми бачимо готовність уряду України підтримувати постраждалих. Таке є не скрізь, і це один із важливих висновків нашого круглого столу. Some of us in the room were there 2 weeks ago, but we were working on the implementation plan of the Mine Action Strategy, in which victim assistance was very much mentioned by the Ukrainian government. От 2 тижні тому із багатьма з вас ми працювали над планом заходів, де уряд України чітко зазначав необхідність підтримувати постраждалих. And also because in general and not only related to victims and survivors, the Ukrainian government ratified the CRPD, which is the Convention on the Rights of Persons with Disabilities. І також близька досить тема. Україною ратифіковано Конвенцію про права осіб із інвалідністю.
Another opportunity, in my sense, is that many organizations, whether they are international or national, provide cash assistance, any kind of cash assistance. І ще одна перевага, що багато організацій надають ті чи інші форми грошової підтримки. So from a victim assistance point of view, there's a huge opportunity of synergies and working more together. And also I want to thank again people who are not from the mine action sector for attending the roundtable today. І в цьому сенсі у нас є багато можливостей співпраці і взаємодії. Тож принагідно дякую усім, хто безпосередньо не задіяні у протимінну діяльність, але ті, хто беруть участь у наших обговореннях. Last opportunity for me is that we have strong technical working groups existing in Ukraine. Ну і ще також велика можливість у тому, що у нас існують сильні технічні робочі групи тут в Україні. So just to name a few, we have the cash working group, we have the protection working group, and for me it's a big opportunity for the VA working group to work with them and share with them what has been discussed today, for example. У нас є сильні робочі групи із грошової підтримки і також із захисту, тому ті результати обговорень, які були сьогодні тут у нас, я можу донести їм. And that is for opportunities. For threats, I think one for me that is obvious and that nobody mentioned, which I'm very surprised, is that if there's another escalation, a further escalation of the conflict, it may cause even more internal displacement, and it means that persons with disabilities would have even more needs that cannot be covered. Ще серед загроз така річ, яку ніхто не згадав, хоча, як на мене, це очевидна річ, може відбутися нове загострення конфлікту із більшою кількістю внутрішньо переміщених осіб і постраждалих, а це значить, що їх потреби будуть ще меншою мірою задоволені. Otherwise, it was mentioned by every group that humanitarian funding is starting to reduce. В той же час декілька груп зазначили, що знижується гуманітарне фінансування. And finally, the fact that some public services are inaccessible for persons with disabilities, so even if we address immediate needs with cash assistance, it will never address a broader issue for persons with disabilities and especially newly disabled people. Багато послуг також недоступні людям з інвалідністю. Навіть якщо ми надамо якусь фінансову допомогу, то багато потреб такої особи все одно залишиться незакритими, особливо якщо це недавно отримана інвалідність. So yeah, that's it for the online group, which I represent. Отже, це онлайн-група, в якій я також брала участь. Any question, any remarks that you would want to add? І ще, можливо, якісь запитання, коментарі. No. We have 5 minutes remaining for this breakout room, and then we will all come back to this room. І ми, відповідно, будемо повертатися у цю кімнату невдовзі усі разом. I want to say thank you for all of your inputs. Дякую усім вам за ваші коментарі. We'll clean all of that and we will have a proper analysis that we will share in the next VA working group, but also incorporate it in the strategy of the working group. It seems that we all agree that a bit of guidance would be well needed for all the operators. Те, що сьогодні прозвучало, буде належним чином проаналізоване і представлене на нашій наступній зустрічі, а також ми проаналізуємо усе, що прозвучало, і врахуємо це у нашій стратегії, тому що, напевно, усім операторам корисно на щось спиратись. And yeah, that's basically it for us. Thank you very much. Дякую. Тобто в нас є буквально 5 хвилин до початку останньої секції. Якщо комусь потрібно отримати води, попити та вийти, будь ласка, за 5 хвилин ми збираємось тут, щоб продовжити завершальну сесію. Дякую.
So we have 5 minutes, and after that we come back. Thank you.